Христос народився. Славімо Його. Саме так вітаються сьогодні в Різдво. Сьогодні 25 грудня, різдвяний день. 25 грудня 23-го року. І заходимо зараз в Благовіщенську церкву, яка зараз належить, підпорядковується Православній церкві України. Подивимося, скільки тут людей і чи варто справді було те, що перехід здійснили люди. Дякую вам. Добрий день. Ой! Славімо Його. Вірити народ, вперше я от в Благовіщенській церкві, на хорах, як це називається, на другому поверсі, іншими словами. Мені завжди хотілося тут побувати, подивитися, як воно виглядає насправді. Таке, знаєте, тяга до високих таких місць, де можна подивитися на всіх зверху. Я в Нижній Будаківці в церкві був в цьому місці, а от в Благовіщенській завжди хотілося подивитися. Я думав, що тут якийсь особливий допуск по пропускам, скажімо так. Як виявилося, ні. Достатньо було, щоб тут помінялося керівництво цього храму і відразу допуск отримали. Бо тоді, коли я заходив, намагався потрапити сюди, відчував якусь таку ворожнечу і неприязнь від тих людей, які говорили, ну, слухай, нічого нам більше робити, як тебе пускати сюди на хори. А зараз, будь ласка, йдіть, дивіться. Тим більше отець Олег сказав такі цікаві речі, говорить, я ще сам сюди не піднімався, то йдіть, подивіться, може ви щось цікаве побачите саме звідси, зверху. Ну от, давайте подивимося, цікаво, вже служба закінчилася, ми трошки не встигли подивитися, що тут відбувається. А вам я дам можливість на це подивитися, вже закінчилося все, ще раз наголошу на цьому. Подивіться, як все виглядає з висоти, як красиво тут. Новорічна ялиночка стоїть. От шкодую, що не прийшли ми вчасно, не подивилися, скільки тут людей було. Справді, і зранку було багато людей. А от те, що ми зараз бачимо, це оця красота. Ну, я так впевнений, що вона буде ще далі покращуватися, відреставровуватися. Тут будуть вкладені додаткові кошти для того, щоб храм отримав ще більш гарний вигляд. І от, ну, мені подобається, як воно виглядає зараз. Всіх з Різдвом Христовим, гарного вечора.